Даніл Бакалінський з Санкт-Петербурга одержав повістку у перші дні мобілізації. Він прибув до військового комісаріату для уточнення переліку документів, але оформити його вирішили одразу, навіть без медогляду. Таких історій сотні. Та ця унікальна тим, що Бакалінський став єдиним громадянином РФ, який вирішив оскаржити рішення воєнкомів у суді. Бакалінський стверджує, що оскільки військова служба суперечить переконанням його совісті, він подав заяву про заміну військової служби на альтернативну цивільну. Альтернативна цивільна служба – це виконання громадянського обов'язку замість армії без зброї в руках. 59 стаття Конституції РФ чітко закріплює це право. Громадянин Російської Федерації у разі, якщо його переконанням чи віросповіданню суперечить несення військової служби, має право на її заміну альтернативною цивільною службою. Підставою можуть бути миротворчі, філософські, морально-етичні, релігійні чи політичні переконання. Утім, у законі жодних уточнень. З одної сторони, це плюс. Не потрібно з дитинства входити в пацифістські об'єднання, состояти в релігійній общині і тому подобне. З другої сторони, і призивна комісія при відсутності чітких критеріїв нічим не ризикує, запросто винося відказ по таким заявленням. Дуже не дивно, що з 2014 по 2017 роки лише 4 тисячі росіян подали заяву про призначення невійськової служби. Такі дані наводить Міноборони РФ. До того ж, вона малопопулярна, бо в російському суспільстві закріпилася думка, що відправлять на інший кінець РФ доглядати стареньких. Насправді ж перелік вакансій оновлюється щороку. Останні затвердили вже під час війни проти України у березні. Там 126 робіт – від буфетника та кур'єра до машиніста й оленяра. Потрібні також музиканти, медики, юристи та програмісти. Самое главное преимущество альтернативки перед обычной срочкой – это то, что граждане, проходящие АГС, защищены трудовым кодексом. То есть, помимо зарплаты, у вас, как полагается, будут и больничные, и даже отпуск. Чому ж росіяни воліють утікати за кордон і не намагаються легально відпустити? Усе просто. За федеральним законодавством альтернативна служба можлива лише для строковиків. Конституция, она всегда ограничивается какими-то другими федеральными законами. Если вам свыше 27 лет, то вы уже даже теоретически не можете попасть на альтернативную гражданскую службу. Это первый важный момент. И второй, более важный момент. Альтернативная гражданская служба доступна только тем гражданам, которые не находятся в запасе. А если у вас, друзья, уже есть военный билет, и вы даже там не служили в армии, это не имеет значения. Главное, что у вас есть военный билет. Значит, вы уже находитесь в запасе. Механізм спрямування на цивільну службу під час мобілізації у РФ просто відсутній. Через це на урядовому порталі, де російська влада пояснює умови мобілізації, написано, що АЦС не передбачена. Утім, юристи переконують, прогалини в законах – проблема влади, а не військовозобов'язаного. Конституцію ніхто не скасовував. Наполягати на АЦС – єдина правова можливість відмовитися від мобілізації, навіть якщо комісія через відсутність механізму не може надати людині можливість цивільної служби, вона зобов'язана розглянути її заяву, а відмову можна оскаржити в суді. Росіянам, які отримали повістки, радять не йти до військкомату особисто. Заяву з вимогою замінити військову службу на цивільну рекомендують відправити поштою. А в разі негативної відповіді звертатися в суд, як петербуржець Бакалінський. Як би не вирішилася справа, її розгляд щонайменше поставить на паузу його відправлення на смерть в Україну. Альтернативна цивільна служба була можливою в царській і в радянській Росії. Не діяла лише у період з 1939 по 82 роки, коли СРСР воював проти фінів і брав участь у Другій світовій війні, а потім вів війська в Афганістан. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.